Данку, а ну, як Данка се сміє? А ну, як се сміє Данка? Дивися. А ну, прячися. А ну, як се знає ганьбити, Данка? Як се знає ганьбити? Як се знає Данка ганьбити? А ну, варила сорока, казку варила, тому дам, сьому дам, тому не дам. А Тьоню лялі? А ну дай Тьоню. А ну дай Тьоню лялі. Дай лялі Тьоню. А ну як ти даєш Тьоні лялі? Тьоню, лялі як даєш? Іде, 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 іде. Іде, іде, іде. Ко бізит? Ко так бізит? Так бізит, бізит, бізит. Бізит. А ну музику. Як Данка музику знає включати? Так. Молодець. Данка знає музику бізит? То масіна твоя, йо? Де твоя масіна? Так, музику знає. А Тьоню лялі дати? Де Тьоня твоя? Де Тьоня? Данко, де твоя Тьоня? Яка у Данки масіна, яка масіна. А ну меч Тьоню, меч, меч Тьоню. Меч, как? Меч Тьоню, дай Тьоню. Так, дай Тьоню. Дай Тьоню, да. Дай лялі Тьоню. Дай лялі Тьоню. Тьоню дай лялі. Данко, як це гіє ганьбити? Як це гіє ганьбити? Так? Як це гіє ганьбити? Данко, як ти все знаєш ганьбити? А ну я?
А ты так все знаешь, ангвиты? А музыку? Музыку включи, ты кое знаешь. Где мама пошла, Данко? Где мама? Данко, мама! Там мама! А где няня? Данко, где няня? Где няня, Данко, где? Где няня? Что там есть, тетя? Там тетя! Тетю хочет! Тетю! А ну, как Данька тетю развивает? А ну? А ну? А ну? Как тетю? Так... Ия. А сколько дань ты? Годик то 3 месяца, йо? Годик не хочу, не хочу. Годик то 3 месяца, кажи мне. Годик то 3 месяца. Не хочу, и саменька есть. Умненька, добрая тетя. И я. Яка у Данки добрая тетя. Не хочешь? Я расскажи, няню, я файн вірші якийсь. Як Данька танцює? Як танцюєш? Зараз, як все оберу, то туди няма. Ну, кажи, як танцюєш? Кажи, няню, зарядку, як ти знаєш. Давай зарядку. Да. Ти туди готуйте, а не верніть. Варила Тойота, Касю, варила. Ну скажи вершик. Давай.
Вот оттуда я ненавижу Любая. Ну, сказ. Ну что, давай вставай, меня Светланочка убирает. Йо? Светланка, убирай ты. Иди. Куда она сидела убирать? Показывай, я. А то куда? Що нині у тебе буде? Торта. Торта? З чим? Далі буде добре. Добре буде. З піпіко? Піпіко. Будемо знімати торту? Я. А кого ти кричиш до себе? Дій, давай. Бабу. Котру? Юлю. Олю? Що? А ще кого? Тихай, вбирайся, Семенька. Чу-чу-чу. Добре. Мар'яну? Мар'яну. Це Олю? Олю. Добре. Це я Тайну. Тайну. Добре. Розкажи, кого ти любиш? Маму. А ще? А ще кого любиш? Кого тебе хто знімає? Няню. Няню любиш? Я. Я? Будеш зараз на себе дивити у телевізор? Будеш? Я. Там. Я. Та файно. Та не буде тебе знімати. Кажи. Кажи, що б ось ще казав? Ге? Кажи, коли я виросту велика, я себе буду дивитися, я? А мені 3 годики вже, я? Я вже величка. Я? Кажи, я вже пішкати прошу, я? Я? Ти красуня? Кого самий красивий? Дама. Сама-сама? Да. Данко. Що? Мати Данко. Я дику. Ну, яке твоє платічко? Не треба це писати, не треба. Яке платічко у Данка? Ну, хоч покажи. Мама тебе вже почесала. Так. Ну то що? Не зашила. Ну, Данко. Я Данко. Ти красива? Угу. Дуже. Тріодіку. Тріодіку. Що тріодіку? Йодику. Да? Йодику. Це йодик. Це ти чо? Чесно? Так.
Ты где себя родила? У Кусти? У Кусти? Я. А кто тебя купил? Кто тебя родил? Я. Чи я себя сама родила? Я. А что тебе няня купила день на родине? Сочок. Сочок. Ковна. Что? Яблоко. Яблоко. А еще, а мамка что тебе подарила? Торту, кажи. Торту. А еще что? А сумочку, яку тебе мамка подарила? Ну, иди показать, няне, яку тебе мама сумочку подарила. Стой, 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 стой. Какая сумочка. Еще ту сумочку мамка подарила. Какая красивая сумочка, да. Вот. Вот. Вот.
сердце дает. Ну, Надя, включи светло. Мам, у вас светло. Ой, баба, ты сломала нами. Туда сатаре на нет. Поворот выдержит.
Ну? Діти. Це дуже дідбаба. Коли сам до тебе вдавати та женити. Вставай стой, Данечко, вставай, стоя. Стоя, стань, напади. Дивися, на няня та давіть Богдана в руки. На, Богдана. На. На няню тебе здоїм я не володів. Вона і Вінінку, Васі, і Вінінку мала. Чекай, чекай, Васька, ти подасть. Дивися, диві на няня. Чоба, йде вишому уровню, день народження. Це завтра вкус? А завтра є. Ну, ви ж заберіться з чайною, бо не полетів зараз. 27, має нову танку. Боже, поможіть мені говорити взяти мене, а ну посюди. Надь, тати готує пакувало, та чай гарячий, забирай чай. А ви зараз спійся, наробити діру. Я хотіла Юйва дати. Юй! Вже все. Ну, а я відправила руки. Не хвиляй, як мені. Я не могла ні сили ні туди врати, ні сили. А Гліка, он йде? А ну, посіхай там, Сраку, на той столі сісти, та ти має радною дати його. Так, що буде з бо мене не видно. Васю, знімай діти. Дивися на нянька, смійся. Ну, не можеш сам їздити, я його поклала. Смійся. Боже мій, казане зараз дитину не пошли. Зніть, бо такий хрящик злобі, то не дуже може. Все, не знімай, бери мене огет. Бережу маню. Ну все, все, все. Наляль. А дитинка їсти хоче, у неї бібе ручки. Ну маленьке, то й шийка їй болить. Та це була маленька, не можна було брати. Ну все, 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 Петицька, я видела, насыплю маленький стаканчик. Мама, я тебе твой стаканчик, ты пушишься. Потраю мне стакан, она будет так дала ему хуже. Ну, вживай. Геройская клава. Мама, вживай. Мама дає, ну, кто? Мой стаканчик. Шановненько, не йде сюди? Спи, іди. Що там, дама? Упала. Ой, жудачно. Вот, пустуця. Молодець. Котре? Все? Дитина? Де її дитина є мала? Дайте маму на ліжку. Іду. Я що? Юй, є другу. Там є друга дитина. Маленька. Дай дитину. Дай бабка ти залі, дай. Дай. Яка файна дитинка. Ну? Дитинку і дитинку знімай, скоренько. Хто на ній подає? Я не так не знаю, голова болить. А ще я вчасно певно, я ще. А візьміть це травма. А ти не казав? Ти не бери від мене. Кажи, не бери. Я люблю. Ну, ляльку, файно, няльку. Я махай, няльку, махай. Ляльку, ну, ми з ляльку. Вітаю. Вітаю, так? Вітаю. Троє, чоловіка, я не маю. Я маю зверну мішку, бо я не знаю, що треба. Ні, мішку коло неї, та дуйте у паті. Кай, не сикай. Давай, дуй, іди мішку, знову. Ти.
И де кома е скоро? Не, не, раз, дуй е сама най-проби. Ти сама не? Давай, то е и. Молодец. Че, сильно. Молоде, задула. Я, задуля, дики. Ще раз. Давай еще раз, Мишка се обидел. Пой сюда, Мишка. Мишка, что да, Мишка, то не на свое день рождения ду. Пой она Мишку. Его тоже дула. Пой да, Мишку. Да, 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 он не любит дути майже. Он сказал, что он не будет дути. Давай, сильно. Дивися, Лененька, там махай так ключко. Так, Данько, дивися. Махай так один. Маса, вензе. Махай, Ненько, и пой, Мишку, ходиш? Пой, і ти. Погоди, покажи мені три гони. Ти запалиш на шість. Сфотографірує. Ну просто пустуєш кродану. Чого? Ти гандець. Іди пали, бо ще бере. Покажи, сідай собі, вже ще йди. Ще раз. Пішли. Ти не попрошувати. Ганіш, попрошувати.